Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь. У мережі шириться неспокій через зображення, які нібито показують Камалію зі слідами насильства. На фотографіях видно, що співачка має синці та кров'яні сліди на обличчі та шиї. Це викликало серйозне занепокоєння серед її шанувальників та родичів. У своїй відповіді на ці чутки через свої соцмережі Камалія запевнила, що ніякого насильства над нею не було. Вона підкреслила, що почувається добре, і навіть здивована цією ситуацією. Вона активно. Надсилає свої фото та відео друзям, щоб продемонструвати, що з нею все гаразд. Співачка зазначила, що на її концертах та публічних заходах не було помічено жодних слідів насильства на її тілі. Це підтверджується і відгуками фанів, які були присутні на цих подіях. А ви як думаєте, ставте лайк та пишіть коментар. Зі мною все гаразд, я вся ціла, все нормально. Я в шоці. Всі друзі телефонують. Уже дві години надсилаю усім свої фото і відео. Я не розумію, що це коїться. Кажуть, була якась атака, так що я вийшла. Лав у свій ефір, щоб показати всім, що я жива, здорова і все зі мною гаразд. Дітки зі мною все добре, нічого не трапилося, заспокоїла Камалія. Незважаючи на заперечення співачки, лишається невідомим, хто і чому розмістив ці фото, а також чи вони були змонтовані. Також лишається питання про можливі мотиви таких дій. Співачка продовжує доводити свою невидність та продовжує радувати своїх шанувальників новими виступами та музичними релізами. Також нагадаємо, що раніше мама співачки Інна святкувала день народження. З цієї нагоди Камалія в інстаграм запустила ніжну світлину з мамою красунею. На зображенні зірка постає в обіймах рідної людини. Також Камалія адресувала мамі теплі вітальні слова і висловила вдячність. На цьому в мене все. Підписуйтесь на телеграм та тікток. Почуємось.